Всім привіт, любі друзі! Зустрічаємо третій день у Пловдіві. Сьогодні у нас був план зранку після плотного сніданку прогулятися на один із чотирьох холмів, на яких заснований Пловдів. Справді їх було більше, але залишилось зараз чотири, ті, на які можна піднятися і оглянути панораму міста. Але тут нас спіткала невдача. Холмик невеликий, під'єм дуже легенький, можу рекомендувати навіть літнім людям це буде без проблем. Тут підніматися буквально 3-5 хвилин. Але іде реконструкція. Трошки ми не дійшли, десь 15-20 метрів на цьому холмику, пагорбі, є розвалини старої крепості, фортеця. І є така оглядова площадка на все місто. Ми можемо побачити ще три холми. Це сусідній Альоша, там де є парки пам'яток. Пагорб, на якому просто антенки. Антени розположені, більш нічого, смотрові. І холм-маяк. Я думаю, з кожного з них відкривається гарний вид на місто. Саме перед нами знаходиться старе місто, можна бачити мечеть і оця церква, яка біля античного театру, біля якого ми були вчора. Якщо не бачили цей випуск, перейдіть за посиланням або на попередній день та побачите відео з Пловдіва із античним театром. Заходьте, пишіть приємні коментарі, діліться своїми враженнями, буде цікаво почитати. А ми йдемо далі.
А сейчас Санька нам расскажет цены. Да, пришли мы на базар, купили разную вкуснятин себе, инжир. По 4,5 лева взяли. Он сладкий, мягенький такой, объедение. Я уже в этом году пробовал, классное. Манька первый раз будет есть. Помидорчики домашние взяли, дорогие, по 5,5 лев. Ну, можно и дешевле, по 2,5 есть на базаре. И дыньку взяли. Очень ароматная, пахнет. Почти 2 килограмма. Все вместе вышло у нас где-то на 14,5 лев. Все, бежим домой кушать. Погнали. Ще хочу поділитися з вами трьома відмінностями від України, що одразу кидаються в очі в продуктах, наприклад. Ось ми ще заходили в Лідо, докупили рибку, ось, вбачаюсь, білу. 386 грам на 5,79. Це форель і запечатує її в такий спеціальний для риби пакетик. Він, знаєте, не поліетилен, а такий спеціальний, він непромокаємий. Він паперовий, бачите, не промикає, можна зберігати в холодильнику 48 годин, до мінус 40 заморожувати навіть можна, в мікроволновці, в духовці і в пакет не можна. Ось бачите, так його заклеюють, ви знаєте, як посилка на новій пошті, тут зривається така стрічка і заклеюється повністю конверт. Отут відрізати і достаєте рибку вже для приготування, зараз буду запікати. Ось такий класний лайфхак в білі. Перший раз таке бачу, у нас такого нема, на жаль, але це класний вихід. А те, що овочі, фрукти завжди чисті в супермаркеті, в магазині. Немає такої, знаєте, брудної картошки, щоб картопля така в землі валялася, чи морковка, що часто буває в АТБ. Тут ні, тут все чистенько, все гарно. І вода. Вода і саме кришечка. Бачите, отак, щоб не, я не знаю, для зручності, щоб кришечки не випадали, не губилися, то вона отак прикріплена. Да, може спочатку комусь буде незручно пити цю воду, але в цілому це зручно. Вона нікуди не випаде, не покотиться, як, знаєте, часто в транспорті це буває. Тому, да, ось така. Мені чомусь одразу це було зручно, ну, мабуть, тому що я... Часто бувала за кордоном, і це мені, в принципі, не в новинку. Але ті люди, які вперше там виїжджали, наприклад, після 22-го року, це дуже відмічають оцей момент, що спочатку незручно, а зараз же жити без цього не можуть. Ось такі спостереження були на цю секунду. Кому цікаво було, корисно, ставте лайки, не забудьте підписуйтесь на канал і їдемо далі. Отакий обід у нас сьогодні видався домашній. Я відварила спагетті і ми вже купили в супермаркеті бланшировані креветки. Як на мене, дуже непогано виглядає. Ще у нас є лимончик, оливки, в якості салата у нас томати свіженькі з ринку, які ми тільки що з вами секунду назад купляли. Для вас пройшла секунда, для нас десь годинка приблизно, поки ми все це дійшли, приготували. А на десерт вже зазвичай у нас смачний кавунчик. Всім смачного!
Dreams come true. Також по місту розташовані такі питні фонтанчики, наприклад, якось тут, прямо на головній вулиці, є питна вода, яку можна підійти попити в спекотну погоду. Вона буде абсолютно нешкідлива для вашого здоров'я. Тут є навіть кнопка. Тобто вона постійно не тече, для економії зроблено так, що якщо хочеш попити, підходиш, нажимаєш і можна попити водички. Та прохолодна, смачна. Рекомендаціон. Ввечері ми вирішили прогулятися в інший район міста. Він всього десь 3,5-4 кілометри від центру. І ми з легкістю дійшли туди, болтаючи по дорозі. Зустрічали інжирові дерева, які просто так ростуть на вулиці безхозні. Навіть один продегустували, але вам не показали. Це було дуже смачно. І нарешті ми дійшли до район Христо-Смірновський. Починається він з Грибного каналу. Знаменитий він тим, що тут є набережні, тут така якби спортивна база для грибців. Виритий канал спеціально, зариблений, як ми вже побачили, неймовірно великими рибинами. І посеред є острів. З табло, за всім, з усього видно, що тут проводяться не тільки тренування, а й спортивні змагання. Ось там бачимо на острові є табло, а позаду, от вже за містом, видніється горе. Дуже красиве атмосферне місце. Також тут є велика довга набережна, по якій можна гуляти, та різноманітні кафе, в яких можна уютненько посидіти. Зараз підемо по цьому мостику на острів. Всі тут прогулюються, займаються спортом, така, знаєте, здорова атмосфера життя. Хочеться також вийти на пробіжку завтра у 6 ранку. Але ні, ми у відпустці. Будемо закінчувати наш влог. Третій день сьогодні в Пловдіві прийшов. В цьому прекрасному парку тре Грибний канал, називається. Загулялися ми. Він дуже-дуже широкий, довгий, йде ще набагато вперед. Навіть кінця не видно, але ми вирішили перейти. Тут же буде наступне місце. Цікавенькі. Він так просідає над річкою. Ми навіть вже розглянули плани, як будемо спасатися в разі чогось. І вже почало початок 9-го. Будемо завершувати наш влог. Дякую, що додивились до кінця. Всі наступні локації вже завтра. Заходьте на канал щодня. Це влоги, щоденні влоги з Пловдіва. Хто не бачив, заходьте в попередні. Хто слідкує, побачимось завтра. До нових зустрічей. Пока-пока.